До України не надійшли 35 мільйонів доларів американської військової допомоги. Про це повідомляє Лос-Анджелес Таймс на основі аналізу бюджетних витрат Пентагону. Це гроші, виділені американським оборонним відомством на гранатомети та захищені засоби зв'язку. У Пентагоні підтвердили невиплату. Її причини не пояснили. Однак запевнили, кошти передадуть найближчим часом. Тим часом у Конгресі тривають відкриті слухання, що безпосередньо стосуються затримки військової допомоги штатів Україні. Напередодні у справі щодо імпічменту Трампа свідчив Курт Волкер, колишній спецпредставник США по Україні. За його словами, він не знав і не брав участі у ймовірних спробах Вашингтона змусити українську сторону провести дізнання проти сина Джо Байдена. Зараз я усвідомлюю, що інші сприймали ідею розслідування можливої корупції, пов'язаної з українською компанією «Бурісма», як еквівалент розслідуванню проти колишнього віцепрезидента Байдена. Я розумію це як різні речі. Перше, було б доречним і нічим не примітним. Друге – неприйнятним.